У відкритті школи народної творчості взяла участь директорка регіональної місії Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID Сюзан Фріц. Успіх подібних проєктів, які я бачу, це не тільки підтримка нашої програми, це відбувається і завдяки ініціативи громади і вашому внеску у цю роботу. Всі проєкти, які я бачу, як ця школа, наприклад, сподіваюся, вона буде гарною можливістю для молоді. Ця школа, яку ми сьогодні відкриваємо, дасть нові можливості дітям, щоб вони реалізували свій потенціал. Дуже багато поетів, артистів, художників саме з громад. Я сподіваюся, ця школа сьогодні дасть можливості для розвитку багатьох дітей. Учні виконують народний танець і грають на музичних інструментах спільно із представниками ДОБРЕ. Мені дуже подобається навчатися, це вже останній рік, я 6 років ходжу на бандуру і я вже закінчую. Це дуже гарно. У школі навчається 140 дітей, каже директорка школи Наталія Папушак. На даний момент в нашій школі функціонує 4 відділи. Музичний, як завжди, найбільший. Відділ творчого мистецтва, відділ хореографічного мистецтва і свіжо відкритий 6 років тому відділ театрального мистецтва. Богдан Буденчук, новини на Суспільному, Тернопільщина.